Колись у далекій лісовій галявині жила маленька мишка. Вона завжди мріяла полетіти у космос та досліджувати невідомі простори. Кожного дня вона дивилася вгору на зірки та планети, мріючи про те, як би було чудово бути там. Кожного вечора, коли засинали всі тваринки в лісі, мишка та квітка-ромашка зустрічались на своєму улюбленому місці під зірками. Вони розповідали одна одній про свій день. Сьогодні, після того, як квітка-ромашка розповіла мишці про свою мрію мати власний квітник з усіма можливими квітами на світі, мишка здивовано подивилась на свою подругу і сказала: «Класна мрія, але мені здається, що моя мрія набагато крутіша. Я хочу полетіти в космос і стати астронавтом». Квітка-ромашка здивувалась, бо вона ще ніколи не чула про таку мрію. Але мишка розповіла, що вона хоче побачити всі ті неймовірні речі, про які читала в книжках та чула в історіях. «Колись я читала про планети та космічні тіла, і мені здається, що кожен куточок космосу повний дива. Я хочу побачити місяць та галактику, які виглядають так чарівно на нічному небі, але найбільше – зірочки, які так весело виблискують кожної ночі. Я хочу побачити їх з такої близької відстані, що зможу відчути всю їх красу». З посмішкою на обличчі сказала мишка. «Але це неможливо, мишко!» відповіла квітка-ромашка з турботою в голосі. «Ти ж не літаєш, ти не маєш крил, це зовсім неможливо!» Мишка стала сумною, але не втратила надії. Вона зрозуміла, що не кожен повинен розуміти її мрію і не кожен повинен її підтримувати. Але вона продовжувала мріяти про космос. Одного звичайного вечора, коли мишка і ромашка знову зустрілись, мишка з веселою посмішкою на обличчі сказала: «А в мене завтра день народження!» Ромашка зраділа за свою подругу і обіцяла їй підготувати чудовий подарунок. Вона не могла дочекатись, щоб побачити, що ромашка підготувала для неї, і швидко побігла додому, щоб день народження прийшов швидше. Настав святковий вечір, і мишка знову прийшла до своєї подруги ромашки. «З днем народження, мишко!» вигукнула радісно ромашка. «Я підготувала для тебе подарунок, який, сподіваюсь, тобі сподобається!» Вона подала мишці велику книгу про космос. Мишка не могла повірити своєму щастю, коли вона побачила подарунок. Книга була настільки велика, що маленька мишка відчувала, що вона сама гуляє серед всіх цих космічних об'єктів. Вона подякувала ромашці і сказала: «Мрії можуть бути неможливими, але вони завжди можуть бути досягнуті за допомогою віри та підтримки близьких людей. Нехай твоя мрія, ромашко, також здійсниться!»